Претендент на Оскар у Нью-Йорку – показ фільму про події на українському Донбасі. Цю стрічку кіноакадемік відібрали у шортліст на отримання премії цього року. Він не про політику, а про людей, долі яких переплелася із долею наших кореспондентів. Дмитро Анопченко про все докладніше. Вони із першого погляду закохалися в це місто. І кожного разу, виходячи на вулицю, здивовано розглядають хмарочоси. Башня, яка 102 етажа в ній. Ото мені більше всього запам'яталося, та так красиво, класний вид оттуда. Побувати у Нью-Йорку. Про це бабуся з онуком із села на сімій лінії фронту ніколи і не мріяли, куди вже. Олександру Миколаївну та Олега інше турбувало – просто вижити. Адже вони з Гнутове, села на Донбасі, де через обстріли жоден будинок практично не вцілів. І де відразу за полем захоплені території. Коли солдати прийшли, люди ушли. Їхнє життя тиждень за тижнем. Постійно повертаючись на Донбас, впродовж півтора років знімав бельгійський документаліст Сімон Вілмонт. І це фільм не про війну і смерть, а про те, як всупереч ним виживають. 10-річний хлопчик, єдина опора і захист якого – бабуся із хворим серцем, яка пообіцяла собі бути сильною і не показувати страху, коли над твоєю головою рвуться снаряди. Де немає жодного слова дикторського тексту, тільки пряма мова. Неспішна розповідь про життя, до якого люди у самій лінії фронту начебто і пристосувалися. От тільки життям назвати це складно. Це урок для усіх нас, як виживати всупереч усьому і як в найстрашніших ситуаціях залишатися людьми. І усе це є в стосунках Олега і його бабусі. Вони дають один одному сили. Один без іншого просто не вижив би. Із 90 годин, знятих на Донбасі, вийшло 90 хвилин зворушливого оповідання. Декілька призів на престижних кінофестивалях, а зараз фільм відібраний в шорт-лист претендентів на Оскар. За ініціативою Американської кіноакадемії, до 21 січня, дня, коли офіційно оголосять список номінантів, фільми-претенденти, в тому числі і цей, показують по всіх Сполучених Штатах. А режисер вирішив зробити те, що ніхто не чекав – запросити своїх героїв на показ в Нью-Йорк, подарувавши їм подорож мрії. Серед питань, які після сеансу частіше за все ставили приголомшені американські глядачі, невже ви знову туди повернетеся? Але Олександра Миколаївна сказала нам, навіть в Нью-Йорку дуже скучає за домом. Хоча розумію, вдома там зовсім друга життя, там страшно, там опасно, там не так красиво, але все одно це наш дом, і туди тягне, і... Уже буквально вчора вечером я так заскучала, я так домой захотіла. І якщо б було це рядом, я б пішла домой. Дім для них – це ще й підвал, де доводиться ховатися велику частину часу. В нього у лютому 2015-го бабуся з хлопчиком затягнули знімальну групу «Подробиць» Вадима Ревуна і Ельвіну Сійбулаєву, коли у Гнутовому несподівано почався страшний обстріл. І, по суті, врятували від вірної смерті. Як свого онука, як свою дитину, так вона сховала і нас. Тобто до нас ставлення було не як до журналістів, які прийшли освітлювати війну, а як до рідної дитини, яку потрібно сховати, тому що ми могли на той час загинути. Конкуренція зараз надзвичайно жорстка. Практично в кожній оскарівській номінації саме цього року серйозні фільми та режисери з гучними прізвищами. Тому знімальна група вважає за краще не обговорювати заздалегідь шанси на перемогу. Хоче її, звичайно ж, але вважає не менш важливим досягненням, що правду про Донбас. Вустами тих, хто там живе, на кіносеансах по всьому світу дізнаються так багато людей. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер».